Зброя та вибухівка. Спецоперація під такою кодовою назвою тривала в області протягом місяця. За цей час міліційні склади поповнилися новим арсеналом, атеки – новими кримінальними провадженнями. Їх за лютий – аж 40. Під час операції було задокументовано 40 кримінальних справ. З незадокументованого обігу було вилучено 18 одиниць вогнепальної зброї. Серед них є 3 гвинтівки, 8 пістолетів, 5 обрізів мисливської рушниці, 2 одиниці саморобної зброї, 919 набоїв, 5 гранат, 3 вибухових пристрої та 750 грам вибухівки. Правоохоронці констатують, цьогоріч кількість зброї в області зросла у 4 рази. В минулому році за цей же період було вилучено 7 одиниць вогнепальної зброї. В поточному році це є 2 гранатомета, 1 автомат, 3 гвинтівки, 16 пістолетів, 6 обрізів мисливської рушниці, 3 одиниці саморобної зброї. Ну, там більше 1500 патронів, набої різного калібру, 16 гранат, 3 вибухових пристрої. Хмельниччина озброюється через АТО, кажуть правоохоронці. Повертаючись з війни, бійці привозять із собою бойові трофеї. Спійманих на гарячому більше є. Якщо взяти по аналізу, то протягом 2014-2015 року органами внутрішніх справ виявлено 14 фактів незаконного поводження зі зброєю військовослужбовців, у тому числі тих, які повернулися з зони АТО. Окрім атовців, роботи міліціянтам додають і народні умільці. Мисливську зброю вони роблять бойовою. Лишень за останні 2 роки правоохоронці вилучили 16 стартових, сигнальних та газових пістолети і 21 обріз ручної переробки. Оксана Чушкіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.